Відео миттєво розлетілося по соцмережах. На ньому перелякана до смерті через вибухи у Дніпрі 12-річна Снєжка, породи самогід. Вона стресувала, тобто у неї була істерика, вона тяжело дихала, взриви додали стресову ситуацію, Снєжка просто не витримала цього всього. От Снєжка – це результат масированої атаки, да, Російської Федерації на нас. І сьогоднішні стреси у собачому житті на перші. 3 роки тому її зрадили господарі. Віддали до притулку, коли Снєжка захворіла. У собаки була онкологія, прооперована онкологія, і плюс собачка, у неї було недержання мочі. Вот люди отказались. Когда началась война, у Снежки был первый инсульт. И вот после последней атаки у Снежки второй инсульт. Зооволонтери кажуть, собаки дуже чутливі до гучних звуків. Особливо ті, які мають проблеми зі здоров'ям. Все, молодець, ти умничка, ти красавиця, ти моя умничка. 12-річна кіта Маруся спочатку боролася з онкологією, а зараз з аутоімунним захворюванням. Через цю недугу чотирилапа стала сліпою. Велика війна ще більше погіршила її самопочуття. Собака дуже стресує, коли взриви, жужжання, особливо вони чувствують навіть задовго. Маруся, вона починає підвивати, нервничати, стресувати. Постійні вибухи через ворожі атаки можуть спричинити неабиякий стрес для тварин. Особливо, кажуть ветлікарі, найбільш чутливі до цього маленькі породи собак. Тривожність та переляк можуть призвести навіть до хронічних захворювань. Не виняток і летальний випадок. Що робити при перших ознаках та на що звертати увагу господарям, запитало спеціалістів. За словами ветлікарів, найбільший стрес впливає на нервову систему тварин. Тож заспокійливі засоби – один з дієвих способів зберегти здоров'я чотирилапого улюбленця. Тварина може нервово переживати, але зовні це майже не показувати. В більшості тварин так, це зрозуміло, тварина не може собі знайти місця, намагається перехиститись десь, прийти на руки. Якщо господар бачить, що тварина дуже схильна до тривожності, радимо, звісно, прийти до клініки, щоб підібрати максимально для неї безпечні, але діючі препарати або маніпуляції. Як заспокоїти тварин під час повітряної тривоги, порадами ділиться зооволонтерка. Забираю в першу чергу в безпечне місце і максимально вкусняшечки, поглажування, прижимання к собі. Після останніх обстрілів кудлата Снєжка під пильним наглядом ветлікарів. Через інсульт в неї частково паралізовані задні лапи. Состояние немножко стабілізувалось. Прогноз осторожний. Доброзичливці радять Ользі приспати тварину, та жінка непохитна. Каже, боротиметься за життя улюблениці. Якщо бажаєте допомогти, долучайтеся. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисаванко. Новини 11 каналу.